Риболовля навесні та влітку найпопулярніша. Хочеться вийти і подихати свіжим повітрям, зловити рибки. Ну і, звичайно ж, ми повинні знати, де заборонено ловля риби. Саме з цим питанням ми звернулись до Юрія Хорольського, заступника начальника управління Державного агентства рибного господарства у Дніпропетровській області. Дуже раді бачити вас, пане Юрію. Що зараз? От карантин, так? Чи поменшало рибалок, чи їх все ж так же, так само, як і було раніше цього періоду? Доброго дня. Ну, що сказати стосовно карантину, як він вплинув на наші рибоохоронні заходи. В зв'язку з тим, що люди сидять вдома, їм там скучно, дуже їм хочеться вийти на річки, на озера для того, щоб зловити рибу. В зв'язку з цим фактів виявлених правопорушень нас побільшало. Угу. Незначно, побільшало. Але ж, можливо, людина нічого такого і не робила, ловила собі рибу. Чи зараз? От вже починають карантинні засоби трошки пом'якшуватись, і люди можуть виходити потихеньку. Чи ще все ж ні? Зараз період нересту, і тут треба рибалкам знати точно, де їм можна ловити рибу, скільки риби ловити, чи взагалі, можливо, не виходити і навіть не думати про рибальство на сьогодні. Ну, стосовно карантинних заходів, то наша служба до цього не має відношення, ми їх не регулюємо, не контролюємо жодним чином. Стосовно самої рибалки, то відповідно до наказу по управлінню номер 18, майже у всіх регіонах з 1 квітня проходить операція «Нерест». Під час нереста є відповідні обмеження стосовно рибалки. Це можна ловити на одну вудку одним крючком. В тих містах це дозволено. А дозволено в яких містах? Там, де немає нерестовища і в межах міста. Для того, щоб спростити громадянам, як зорієнтуватися на місцевості, зрозуміти, це місце заборонено чи не заборонено, була створена інтерактивна карта, яка розміщена на сайті Державного агентства рибного господарства України, де кожен володар смартфона, а зараз майже у кожного громадянина України є смартфон, він заходить, посилання, яке там є. Дивиться, так? І може побачити вже чітку картину, де можна, де ні. Ми зараз зможемо побачити цю карту, і ми зможемо навчити, користуватися, подивитися, побачити, де можна, де ні. Так? Ну, ось є такі приклади, зараз буде видно, ось ми вже бачимо варіант, один з таких. Бачимо, що це Дніпро, так? Так. Ну, тут вся область наша. Червоним позначено там, де не можна, зеленим, відповідно, там, де можна, для того, щоб по аналогії з світофором для кожної людини було зрозуміло. Якщо свайпнути по даному місці, де чоловік на телефоні нажме пальцем, там буде написано, що то за територія і що, іменно, як вона називається. Які види риб дозволено ловити? Чи є обмеження ще і на ловлю специфічної риби, так? Заборонено тільки те, що внесено до червоної книги, і вона майже не попадається в нашому регіоні. А так, рибу ловити можна. Обмеження єдине, яке є, це один крючок зараз і не більше 3 кг. Все, що більше 3 кг, це заборонено. Ось ще бачимо ми варіанти. Тут як розібратися? Ну, то все місце заборонено, де як кольором відмінене місце. Таким фіолетовим. Кольором, це заборонено. Заборонене місце. Воно буде заборонено до 1 вересня. Там тимчасове нерестовище знаходиться, незалежно від того, що нерест закінчиться в ніжних регіонах в різні дні, там він закінчиться тільки з 1 вересня. Ну, це треба теж знати. От бачите, не всі ж, може, знають. Знають, що нерест закінчився, а бачите, є такі водоймища, є такі місця, де аж до вересня. Ну, для цього і створена ця карта, і ми постійно під час проведення рибоохоронних рейдів людям показуємо. Пропонуємо зайти з їхнього смартфона. А чи багато рибалок знають про те, що існує така карта? Ну, людей у нас дуже багато в області, тому в процентному відношенні я вам не скажу. Ну, я просто взагалі кажу, от серед тих, кого вам довелося інспектувати, чи ті люди знали? Ну, більш молодше покоління, там, до 30, ті знають. Ну, відповідно, якщо там пенсіонери, в них телефон без цих функцій, вони цього не знають. І тут ми бачимо теж, є от берегова лінія, там теж заборонено, так? Звичайно, я розумію. Да. Тільки там, де зеленим, там можна.
З іншого боку там можна. Да, угу. Ось іще є місце, де теж видно, що зеленим можна, так? А в інших місцях, там де червоне, там вже не можна ловити. Можна її подвигати по всій області, воно буде видно. Тут тільки центр, виходить, де Дніпро. Воно видно Кривий Ріг, теж бачите, в нижньому лівому кутку там також все позначено, де червоним чи зеленим кольором. Ну, рибалки переважно тут ловлять, так? Вони не будуть виїжджати аж до Кривого Рога. Тобто це ті місця, мабуть, вже закріплені за кожним рибалкою. Йому подобається те місце, він там буде ловити рибу. Звичайно, ну Кривий Ріг також велике ж місто. Так, там, ви ж теж маєте відношення, бо це ж область, так, звісно ж, і до Кривого Рогу, так? Я хотіла запитати вас, наскільки агенція готова зараз до того, щоб можна було перевіряти людей у період нересту, так? Чи у вас побільшало зараз задач, які саме є на сьогоднішній день? Звичайно, що управління готове до виконання функцій, які на нього покладено. Якщо ми згадали вже Кривий Ріг, то там на сьогодні 5 інспекторів. В цілому по області їх 26. Відповідно, розумієте, що 26 чоловік на таку велику область, як Дніпропетровська, це не дуже багато, тому працюють вони в складних умовах інспектора, тим більше, коли проходить нерест, працює гаряча лінія цілодобово, на відміну від інших управлінь. Наше управління працює цілодобово, в той час, як останні управління працюють тільки в робочий час, відповідно, і днем, і ночі виходять на роботу. Виходять. Як зараз люди, чи є браконьєрство? І скільки випадків зареєстровано за останні часи, можливо, там за останній місяць-два? Ну, якщо поняття саме браконьєрство, це сленг, ми називаємо порушення правил рибальства. Є просте порушення, є грубе порушення. Якщо брати нерест, то з початку нереста вже зафіксовано 819 правопорушень. Якщо порівняти з попередніми роками, то там було в попередньому році 1350, перед тим 1260, а в 16-му році, 17-му році 730. То ну, відсотків на 20 на сьогодні, якщо ми пропорційно той беремо період, який пройшов, збільшилося виявлених правопорушень. До кінця нереста побачимо, яка буде картина в цілому. А які саме правопорушення? Ну, різні. Звичайно, шалевова частка – це 85-та третя, це просте порушення, коли рибалки в забороненому місці або перевищують кількість дозволених гачків на одного чоловіка. Якщо це електровудка, так, це ж теж заборонено. Ну, звичайно. Я маю на увазі, що які ще порушення? Може, промислове є рибальство? Чи немає таких випадків? Ні, промислове рибальство немає, воно закрите повністю на період нереста. Навіть воно в деяких регіонах на 5 днів, на 7 днів пізніше закінчиться, ніж для любительського рибальства. Тому вони 5-7 днів будуть не бачити сітки, і у них буде з задоволенням вийдуть і почнуть рибачити. Ну, а на сітки ловлять рибу рибалки зараз? Ні, це ж дозволено тільки промисловим рибалкам. Ні, я розумію, але ж можуть звичайно, і браконьєри користуватися і сітками. Звичайно, звичайно, є. Коли ми виявляємо, звичайно, ми пресікаємо ці факти ганебні. От ви сказали, що тільки лише небагато, 25 це інспекторів є, 26 на область, так? Це порівняно небагато. І ви працюєте цілодобово. Чи хто вам допомагає? Чи поліція підключається? Чи, можливо, є ще бригади з рибалок? Може, хтось вам ще допомагає? Ну, звичайно, що дуже важко підтримати порядок на території цієї області. Коли я виїжджаю в рейди, то майже кожного дня визиваємо поліцію. Поліція на 102 позвонили, чи по іншим методам, тих що поліцейських вже знаємо. Поліція дуже допомагає, це перші помічники, без них нам дуже важко. Тому що це природа, це тим більше зараз карантин, люди вдома засиділися, виходять на природу, їм хочеться прийняти щось для сугріву, і потім вже ж у них появляється бажання поспілкуватись, повиясняти, подоказувати щось нам там, що вони можуть. І це при тому, що штраф, який рибокорм застосовує, ну, 34 гривні мінімальний, 170 максимальний, це що якщо дрібне правопорушення. Там, в принципі, немає самого предмету, ну, якби... Суперечки. Да, суперечити, ну, людині хочеться щось подоказувати, хоче на нас потренуватися, показати, що як мають право це робити. І вам доводиться викликати поліцію, і поліція може приїхати звичайно. Навіть у такі віддалені райони. Да. Це ж звісно, що це біля річки, чи це десь ще, можливо, там важко туди добратись.
постійно поліція відкликається. Ще жодного разу, коли я викликав, не було такого, що мене не приїхали, не допомогли, не встановили. Постійно допомагають. За це велике спасибі. Стосовно, якщо багато інших помічників, громадських формувань, які є у нас, їх дуже багато в області, то зараз відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації на період карантину нам заборонено з ними співпрацювати. Тому ми чекаємо закінчення карантину, щоб вони з новими силами допомагали нам виявляти, які дуже сильно нам допомагають, також небайдужі люди. А ви казали, телефонують люди. Це хто може телефонувати? Будь-хто. Телефон відкритий. От курйозний випадок. Сьогодні я готувався до передачі. Рядом сидить гаряча лінія, представник зараз працює. Телефон, і що розказує, що когось там викрили, когось там побили. Те, що нас не стосується на березі водойми. Ну, навіть такі курйозні випадки бувають. І вам все одно телефонують? Да, так, ми пропонуємо, звертайтесь до поліції, виясняйте ті питання, які у вас там виникають. Угу. Ви принесли, я дивлюсь, тут є статистичні дані, так? Можете нам трошки про них розповісти? Ну, тут цифри, якщо брати по самих порушеннях виявлених, у 2017 році було 2382 правопорушення, це коли ми зайшли, перший рік почали працювати, після того, як був створений новий рибохоронний патруль. І минулий рік вже 4320 виявлених правопорушень. Кривав, наче йде вгору, ми працюємо багато, а порушників вроді які не менше. Ну, я думаю, що причина в тому, що штрафи дуже малі, вони не зупиняють. А як ви думаєте, що може допомогти от врівноважити це питання? Можливо, підвищити штрафи, чи що ви думаєте? Чи більше збільшити патруль? Ну, тобто я маю на увазі кількість тих людей, які можуть інспектувати. Що рибалки, що патруль, ми відображення суспільства, яке ми живемо. Свідомість суспільства буде підніматися, буде відповідно зменшуватися ці правопорушення. На сьогодні, що штрафами, що, ну, можливо, якийсь відсоток і зменшиться, якщо підніметься, і проекти такі є. Ну, велику надію на це не покладаю, тільки на свідомість, на роз'яснену роботу. Браконьєрство, це от браконьєри, ну, справді ті порушники, так, про які ми вже, про яких ми згадували. Вони рибу собі ловлять для наживи більше, так, перепродують, чи що, от, що саме відбувається там на водоймищах? Ну, браконьєр то і називається це слово, тому що він не для себе, йому там треба небагато для того, щоб з'їсти, а з метою дійсно, щоб перепродувати. Відповідно, для цього ми ходимо на ринки, производимо там правоохоронні заходи по виявленню. Ви запитуєте, де взялись таку кількість риби, так, ці люди? Ну, звичайно. І навіть ринки можна перевірити? Ну, ми не перевіряємо, тому що дуже багато путають, що ми приходимо туди з перевіркою, відповідно до закону, який забороняє перевірки, повинно бути направлення. Ну, я хочу в ефірі сказати, нагадати ще раз, що ми не є контролюючий орган, ми правоохоронний орган. Відповідно, ми робимо не перевірку, а охорону водних біоресурсів. Ми охороняємо їх, тому нам посвідчення не потрібне, ми ним не користуємося. У нас посвідчення тільки є працівника і наказ на проведення рибохоронного рейду. І відповідно до наказу 512 Мінагрополітики, ну, мінімум 3 чоловіка повинні здійснювати ці рейди. Так, ну якщо це, якщо ви охороняєте от ресурси, так, то можливо ви дбаєте про те, щоб риби там було більше, так? Можливо, ви берете участь у тому, щоб там більше поповнювалося риби, різних видів риби, так? От як саме цей процес відбувається у вас і з ким саме ви співпрацюєте? І які водоймища теж можете ви охопити? Ну, відповідно до законодавства і до фінансування, ми самі не проводимо зариблення, тому що там кошти цього не виділяють. Ну, при тому, коли ілі державний якийсь орган, ілі користувачі, чи там, громадські організації хочуть зарибити, вони звертаються до нас з заявкою, де пишуть обґрунтування, де вони беруть, яку рибу, для того, щоб не було там зараженої риби, щоб відповідні сертифікати. І при нашому представнику під камери проводиться це зариблення кожного року, для того, щоб збільшити популяцію. А чи збільшилось її? Чи є у вас такі дані? Ну, таких даних я вам не наведу, тому що там вода. Тому воду випустили, а що там знаходиться, ми її не побачимо. Таких досліджень не можна зробити, ну, так? Подивитися, де більше риби. Але рибалки знають, мабуть. Звичайно. Скільки вони і де можуть зловити риби. Звичайно. Ну і наостанок, пане Юрію, хотілося б почути від вас рекомендації для рибалок, щоб вони вже точно знали, де ви будете, куди їм краще не йти. Де ми будемо, я не буду розказувати. Добре. Ну, ми вже з вами поговорили за гарячу лінію.
то бувають дуже часто випадки, коли нам телефонують, дають неправдиву інформацію, десь відсотків 50 дається неправдива інформація для того, щоб нас відволікти, сказати, що там люди розуміють, що нас небагато. Якщо патруль виїхав в якусь сторону, то та сторона свободна. Відповідно, 50% повідомлень неправдивих. Ну, ми стараємося з цим боротися якось. Ви вже розумієте, де що може бути. Не зовсім, ну, питаємося. Перед виходом на рибалку я проводжу завжди таку аналогію з людьми, коли вони розказують, що та я нічого не знав, я не читав, воно мені не потрібно. Я їм кажу, ви водій, якщо це водій, каже, водій. Ну, ви коли перед тим, як сідаєте за руль, ви отримали права, ви, ну, водійське посвідчення, ви вивчили правила дорожнього руху. А правила рибальства мають таку ж юридичну силу, як правила дорожнього руху. Тому що вони затверджені, що правила рибальства, що правила дорожнього руху, постанови Кабінету міністрів. І ті правила розміщені на сайті Верховної Ради. Відповідно, перед тим, як зайнятися якимось діяльністю, треба вивчити ці правила. От, будь ласка, прочитайте, там все написано. Зайдіть на сайт Державного агентства рибного господарства, там маса посилань, маса роз'яснень. І ще й карти є, де можна, де не можна. Де карти, і користуйтесь смартфоном, що не зрозуміло, телефонуйте на гарячу лінію 096-4250. І запитуйте, завжди дамо консультацію, роз'яснимо. Допоможемо. Все, ну, хочеться побажати вам полегшення в роботі, так, щоб ви могли впоратися і навіть такою кількістю людей, щоб було більше у вас помічників. Насправді хочеться побажати вам великого успіху, ну і здоров'я, звичайно. Дякую. Бережіть взаємно, себе. Взаємно. Ну, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.